«Кохання Дона Перлімпліна» – вистава за п'єсою іспанського драматурга і поета Федеріко Гарсія Лорке. Головне питання – що ж таке справжнє кохання? Що важливіше – душа чи тіло? Як кохати – тілом чи душею? Режисерка-постановниця, заслужена артистка України Людмила Колосович зізнається – п'єса проста, проте матеріал дуже складний, адже питань багато. Мені здається, що нам вдалося зробити те важливе, і ми тягнулися до Гарсія Лорка, адже Гарсія Лорка, він входить в невеличке число найкращих співців світу, співців про кохання. Це моє дитя, і мені подобається. Зараз мені подобається все, що роблять актори. Я їх люблю. Головний герой – дивак Перлімплін. Такий собі Дон Кіхот кохання. Пізнавши на старості років силу жіночих чар, він відважно приймає жорстокий виклик долі. Що відбувало? Убил себя во имя того, чтобы, кстати, этой освободить дорогу, хотя ему удалось в некоторой степени убедить, то есть пробудить в ней чувство к себе, понимаете? Но это может быть чувство благодарности или что угодно, но это не любовь. У ролі юної Беліси – Віра Шевцова. Говорить, дуже цікаво працювати, коли роль не співпадає з тим, що є в тебе. Вона пристрасна, хтива, дуже любить своє тіло. Але, знаєте, ця любов до тіла, вона однобока, так би мовити. Тобто вона вважає, що це любов до свого тіла, але не має поваги до свого тіла. По стану і сприйняття цього світу ми зовсім з нею не схожі. А ще у виставі будуть іспанські танці, лунатимуть поетичні рядки самого Федеріко Гарсія Лорке. Прем'єра вже цими вихідними зі збереженням усіх карантинних заходів. Наталія Дідова, Сергій Чокригін, інформаційна програма «Дзеркало».